В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всечесні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, достойні учасники форуму соціального служіння нашої Києво-Галицької митрополії, дорогі гості, учасники сьогоднішньої події. Слава Ісусу Христу! Цією молитвою, цим молебнем подяки Господу Богу за дар життя, за дар особи блаженнішого Любомира, ми завершуємо рік пам'яті блаженнішого Любомира Гузара у нашій церкві. Сьогодні, 26 лютого, є день його народження. Тому саме в цей день годиться дякувати Богові за дар нового життя людині. Якось так Господь Бог у своєму провидінні зарядив, що цей цілий рік, який ми переживали, святкуючи його 90-літній ювілей, співпав з одним найтяжчим роком нашої історії, другим роком війни. Всі ті події, які ми переживали, вшановуючи постать блаженнішого Любомира, в контексті війни набирали цілком іншого значення, цілком іншої ваги. Можливо, по-іншому нас надихали. В часі, коли ми змучувалися, він своїм словом, своєю мудрістю, яка лунала до нас в тих подіях, нас надихав. Але в контексті переживання цього року ми достерегли ще одного його виміру. Цей рік нам пригадав щось, що свого часу був вчинив праведний митрополит Андрей Шептицький у часі Другої світової війни. Цікаво, що коли почалася Друга світова війна, Андрей Шептицький почав особливий спосіб керування своєю церквою. Він періодично почав скликати архієпархіальні собори, бо важко було між собою комунікувати. Він розумів, що коли церква соборується, тобто коли збираються разом священники, монашество, миряни, тоді начебто збираються воєдино всі сили церкви, ми підсилюємо одні одних і тоді починаємо більш ефективно разом служити своїй церкві і своєму народові. Що цікаво, що на тих львівських архієпархіальних соборах темою тих зібрань був розгляд 10 Божих заповідей. Здавалося б, дивна тема для соборових діянь. Бо 10 Божих заповідей повинні знати на пам'ять усі християни. Але як їх втілювати в драматичних обставинах війни, мабуть, не знав ніхто. Серед тих діянь і актів, тих архієпархіальних соборів, ми знаходимо одне рішення, яке особливо нам пригадалося, коли ми святкували рік пам'яті блаженнішого Любомира. Праведний Андрей Шептицький заохочував тоді, під час війни, церкву збирати приклади святості, які Господь Бог дарував нашій церкві. Він закликав збирати ці приклади, а відтак їх поширювати. Ми би сьогодні сказали, він закликав бачити святість Божу, відображену в житті нашої церкви.
Цей заклик – збирати приклади святості церкви під час війни. Ми якось так спонтанно відчули, як наказ до дії саме сьогодні. Тому, завершуючи цей рік 90-ліття Блаженнішого Любомира, ми сьогодні хочемо щось розпочати. Зараз відбудеться унікальна історична подія. Про неї, мабуть, ви будете розказувати своїм дітям, знайомим, рідним і близьким. Зараз на ваших очах ми урочисто проголошуємо і розпочнемо беатифікаційний процес Блаженнішого Любомира. Що зараз відбудеться? Перед вашими очима лежить ще не підписаний декрет про початок беатифікаційного процесу, а над ним ще лежить непоставлена печать. Для того, щоб, виконуючи усі правила, усі церковні канони і приписи, такий процес розпочати, мусить йому щось передувати. Святкуючи цей 90-літній ювілей Любомира, ми отримали багато різних звернень про приклади його праведності і святості. Ми навіть створили окремий трибунал Київської архієпархії, який досліджував ці книги із свідоцтвами вдячності сотень людей, які записали свої слова свідчення подяки у крипті перед гробом Блаженнішого Любомира, свідчення про вислухані прохання і молитви. То означає, що ми сьогодні можемо констатувати, засвідчити навіть відповідно до правил церковного трибуналу, що існує опінія святості тої особи. Те, що юридичною мовою зветься «fama sanctitatis». Саме для того, щоб той процес розпочати, ми мусимо це констатувати. І ось текст цього декрету, який ви почуєте, він констатує, що в тих свідченнях ми бачимо, що люди дуже по-особливому ставилися і ставляться сьогодні до постаті Блаженнішого Любомира. Вони по-особливому моляться. Не тільки прохають у Бога про вічний спочинок Блаженнішого Любомира, не тільки моляться за нього, але моляться до нього, прохають його про допомогу і дякують за отримані благодаті і ласки. І згідно церковного права, таких фактів і свідчень є достатньо. Вони є достатньою підставою для початку такого беатифікаційного процесу. Буде ще друга річ здійснена, що процес міг рухатися вперед, має бути іменований постулятор. Тобто той, хто в імені актора, тобто в імені Київської архієпархії, локальної місцевої церкви, буде займатися цим процесом, буде виконувати всі правила, приписані церквою. Бо цей процес є процесом юридичним. І сьогодні буде проголошений декрет на іменування такого постулятора, і усі ви його зараз побачите. І третя річ буде здійснена. Цей постулятор зараз вступить у свій уряд
і на Святому Євангелії зараз складе присягу. І ви всі будете свідками цієї події. А завершиться наша урочистість особливою молитвою. Спеціально для сьогоднішньої події вона була окладена. Це молитва за прославу. Бо з початком цього процесу Блаженніший Любомир отримує новий титул. Його тепер називатимуть «Слуга Божий Любомир». І ми сьогодні, чи не вперше, будемо разом молитися молитвою за його прославу. До усіх вас сьогодні хочу звернутися з окремим проханням. Найперше, молитися за те, щоб Господь Бог прославив славою святих, слугу Божого Любомира. Заохочимо вас користати з того нового джерела сили і благодаті, яке сьогодні нам Господь Бог через свою церкву відкриває. Так якось сталося, що сьогодні є присутні наше духовенство, монашество, миряни з цілої України. Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Чернігівщина, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, Черкащина, Вінниччина, Чернігівщина, Вінниччина, Житомирщина, навіть наш Луцький екзархат і, очевидно, наші спільноти Київської архієпархії. Тут є присутні наші особливі структури соціального фронту, соціального служіння нашої церкви, як Caritas Україна, наша патріарша фундація «Мудра справа», Львівська освітня фундація, наші лицарі Колумба. Якось Господь Бог так дивно сьогодні зібрав сюди до Патріаршого собору нашу церкву з найбільш зраненої її частини. Бо ми всі сюди прийшли, щоб отримати новий імпульс енергії, запалу, щоб нашу втому перетворити на новий запал і бажання служити далі. Нехай ця сьогоднішня подія послужить цим унікальним моментом відновлення наших сил. А слуга Божий Любомир нехай буде особливим покровителем, зокрема, нашого соціального служіння, покровителем нашої зраненої України, молільником на небесах за перемогу України над російським агресором, за справедливий мир і справжню любов для нашої батьківщини.